Розділ 19. Перспективи невтішні. Ув'язнений не годують. Мо навіть приносять чай з медом, щоб заспокоїти його горло. Мегі переживає за хлопчика, якого вичитав Мо. Баста каже, що хлопчика тримають у сусідньому будинку, і на наступний день вони його будуть випробовувати. Він або стане слугою каприкорна, або зникне. Вночі їх будуть вогнеруки, який допомагає їм втекти. Мо погоджуються тікати, тільки якщо вони заберуть хлопчика сказки. Спочатку хлопчик не хоче йти з ними. Він вважає, що всі навколо якісь демони, і це страшний сон. Але все ж вони разом з хлопцем беруть машину Елінор і тікають, але їх помічає охоронець, який разом з бастою починає їх переслідувати. Хлопчик називає себе Фаридом. Поки вони їдуть, миє мрії, щоб вона також мала такий талант, як батько. Розділ 20. Змії й колючки. Втікачі бачать позаду погоню, а в машині закінчується пальне. Вони намагаються зіштовхнути машину зі схилу, щоб люди каприкорна не побачили її, але у них нічого не виходить. Вони піднімаються на схилі, ховаються за деревами. Баста і Пласконіс, люди каприкорна, розуміють, що без собак втікачів не знайти, і повертаються за собаками в село. Втікачі йдуть всю ніч, вони надзвичайно втомлені. Елінор каже, що коли вони дістануться до міста, то зможуть зупинитися в готелі та відпочити, так як у неї є кредитна картка. Фарид потавирушував з гвіном, але хлопчина досі не може повірити, що це не сон. Мегі засинає у Мона плечі, коли той несе її. Розділ 21. Баста на світанку втікачі знаходять старий зруйнований будинок. Елінори Мегі йдуть всередину, щоб поспати. А Моз вогнеруким стоять на варті. Скоро Мегі прокидається від гавкоту собак і чоловічих голосів це баста і Пласконіс. А люди каприкорно помічають куницю вогнерукого і розуміють, що втікачі поруч. Мо нападає на басту, намагаючись забрати його пістолет. Собаки нападають на мо, але вогнерукому вдається відтягти їх. Але у Мо залишається на руці глибока рана. Собаки слухають вогнерукова, так як він їх часто підгодовував і добре до них відносився. Пласконіс отримує камнем по голові від Фарида. Втікачі зв'язують басту і платконаса, залишаючи їх всередині будинку, а собак відпускають. Вогнерукий зриває з шиї басти його талісман. Втікачі йдуть у напрямку міста дуже обережно, адже зі сходом сонця всі змії виповзали зі своїх укриттів. Розділ 22 у безпеці. Елінор, як і інші, виглядала ніби брудна волоцюга, коли прийшли до міста. Елінор йде в банк, щоб зняти гроші на сніданок та на готель для всіх. Після сніданку вогнеруки і фарид зникають. Елінор, Мо і Мегі зупиняються в гарному готелі, а також купують новий одяг. Через два дні Елінор каже, що вона їде додому. Перед від'їздом вона дає МО адресу Феноліо, який і є автором Чорнильного серця. Елінор сподівається, що у нього може бути примірник книги. Мегі має погане почуття. Вона просить Мо поїхати з Елінор чи повернутися додому. Мо обіцяє, що вони приїдуть до Елінор, але їм необхідно відвідати. Феноліо. Розділ 23. Ніч сповнена слів. Елінор перед від'їздом дарує мегі книгу віршів, яку би міг прочитати їй батько вголос та книгу про пригоди. Мої мегі проводять спокійний день, а ввечері бачать вогнерукого та Фарида, які розважають натовп. Вогнерукий жонглює і дихає вогнем, а Фарід збирає гроші. Мо розповідає вогнерукому про поїздку до Феноліо, і той проситься поїхати з ними. Вогнеруки не хоче зустрічатися з автором книги. Мо обіцяє не розповідати Феноліо про нього, але він хоче знати, чи існує копія книги. Мо погоджується. Перед сном Мегі просить Мо почитати для неї. І він читає вірші. Слова злітають з книги і складаються в чітку картину. Голос батька її зачаровує. У кімнаті з'являється пташка, яка вилітає у відчинене вікно. Розділ 24 Феноліо Вогни, руки і фарід приїздять з Мо і Мегі в село, де живе Феноліо. Феноліо старий чоловік років 60-ти. Мо бачить його в оточенні галасливих онуків. Але Феноліо повідомляє Мо, що всі копії Чорнильного серця були вкрадені. Мо це не здивувало. Феноліо запрошує їх і просить розповісти історію, яка привела їх до нього. Мо наважується розкрити автору, що він оживив вогнерукого, басту та каприкорна. Феноліо згадує образ вогнерукого і його трагічну смерть у книзі. Насправді, Феноліо дуже пишається персонажами, які він вигадав особливо бастою і каприкорном. Він каже, що залишив їх живими в книзі, бо планував написати продовження. Феноліо просить Мо показати йому вогнерукого. Йому цікаво подивитися на свого героя в реальному світі. Розділ 25. Хибна кінцівка Мо розповідає Феноліо про матір Мегі, яка все ще може бути всередині книги. Мо обіцяє Мегі, що він ніколи не повернеться до села Каприкорна, щоб отримати книгу. Мо каже Феноліо, що йому таки варто зустрітися з вогнеруком і переконати, що він не повинен намагатися повернутися до книги, адже його там чекає смерть. Розділ 26. Передчуття і острах. Вогнеруки бачить обличчя Мо і здогадується, що той розповів феноліо про нього. Мегі також, відчуваючи себе винною, розповідає, як вогнерукий вмирає в книзі. Один з людей каприкорна хоче вбити гвіна, а коли вогнерукий намагається допомогти куниці, то гине сам. Вогнерукого лякає погляд Феноліо, той дивиться на нього, як дивиться хазяїн на пса. Наляканий вогнерукий біжить світ за очі, а Фарід слідує за ним. Вогнерукий просить його піти, бо він планує повернутися до села Каприкорна. Фаред каже, що він буде з ним, якщо той навчить його поводитися з вогнем.